польський підрозділ нечислений, це була стежа, завдання якої було віднайти місце розташування українських підрозділів, перевірити їхню приблизну чисельність для того, щоб зорієнтуватися, як продовжувати наступні дії, пов'язані з оточенням Ягідниці і вибиттям українців із їхніх позицій. Давши короткий бій польським воякам, українці готуються до наступного бою. Бій, який вони впевнені, відбудеться уже з години на годину, з хвилини на хвилину. Польські підрозділи застосовують знищення українських позицій. Артилерійську з гармату, ведуть з неї артилерійські обстріли позицій, фортифікацію українців і розпочати вже наступ на українців містечку Ягільниця. Під прикриттям артилерійського польські вояки розпочали свій наступ на позиції українців. Чисельний військ, чисельність польських є багато переважаюча, ніж українських. Українці розуміють, що їм не вдасться довго втримати ці бій, щоб не дати можливості польським наблизитися до їхніх позицій.